Тут їхав дрон, різні там ковдри, покривала, брезент для того, щоб під палатку і на палатку накрити, ну, від вологості, подушки, стіл, два стільці, карімати, палатка і спальники. Підприємець Роман Буров та ведучий свят Віталій Пак зібрали з собою найнеобхідніше та вирушили у подорож Україною. Чоловіки об'їхали 21 область за 23 дні на Запорожці 74-го року випуску. Ідея належить Роману. Я хотів відразу поїхати, але авто потрібно було підготувати технічно. Яке б те авто не було, ми намагалися знайти авто в більш-менш гарному стані. Це нам допоміг зробити Діма, власник цього СТО. Він знайшов авто і сказав, беріть оце. Каже, воно доїде. Умови були екстремальними, розповідають мандрівники. Відсутність опалення у машині. У 6-й області зламалися пасажирські дверцята, ночівлі у лісі, у мінусову температуру тощо. Але це не відбило бажання їхати далі. Переїзд з Вінниці до Одеси – це найекстремальніший переїзд по всій відстані, на протязі всього шляху, що у нас траплялося. Тому що було обледеніння, скло нас пічка не робила і досі поки що не робить, тому що ми от Діму попросили, щоб він нам її зробив. І Віталік з допомогою спеціальної горілки водив 200 кілометрів рукою перед склом. І це треба було навіть дотримуватись відстань, тому що щоб скло не лопнуло від вогню, і щоб воно ще й розтануло. 200 кілометрів Віталік на протязі 3 годин рукою водив туди-сюди, щоб ми могли їхати. Це було найекстремальніше переїзд. Запорожець моделі ЗАЗ-968М придбали у Первомайську за 13 тисяч гривень. Оновлював технічні можливості автівки власник СТО Дмитро Алфер'єв. На покращення Запорожця пішло 2 місяці. Говорить, на цій машині можна ще не раз проїхати таку відстань. Ми спочатку поставили всі радянські запчастини, які саме того, 74-го року. Вони доволі міцні, всі недоліки ми підтягнули, а потім сам двигун. Допрацювали електронним запалюванням, насосом, тобто прибрали саме ті нюанси, які в той час були слабкими. Показати туристичний потенціал України і запустити україномовне шоу на Ютубі – це і об'єднало чоловіків. Все, що відбувалося з ними у подорожі, знімали на відео. На Ютуб-каналі «5К на ЗАЗі» почнуть викладати ролики для кожної області окремо. Оператор і безпосередній учасник Віталій Пак. Монтувати в дорозі було дуже складно і, якщо чесно, майже нереально, тому що брак часу. У нас був дуже шалений графік – 23 дні, 22 області, тобто приблизно область в день. І коли ти область в день, тобі там треба це зарядити, там продумати маршрут. Проїхати 22 області на Запорожці, я подумав, це прикольний виклик, це прикольний челендж і це досить цікаве просто проводження часу, тому що 22 дні ти в подорожі по Україні, якісь цікаві місця відвідуєш, тобто це було просто такий виклик для себе. 22-ю областю стане Миколаївська. Чоловіки планують відправитися у подорож наступного тижня. І навіть розіграють одне місце для попутника у себе на сторінках у соціальних мережах. Тетяна Макушева, Юрій Руденко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.